Ніхто, крім нас, сказали хлопці стиха і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лихо, бо хоч не рідні, але й не чужі. Андрій Ткачук сьогодні у нас в гостях, підполковник Збройних сил України, точніше 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, десантно-штурмових військ ЗСУ. Герой України. Героїв України у нас на телеканалі ще не було. В принципі, Андрій випадково опинився в Дніпрі і так сталося, що він завітав до нас на телеканал. Поговоримо про десантні війська, поговоримо про те, що відбувається на Сході фактично з 2014 року. І Андрій безпосередньо брав участь в бойових діях фактично з самого початку, як тільки почалося те, що почалося у нас в країні, фактично будемо називати «Правда, війна». Раніше в серпні відзначали День ВДВ, в 2017 році його перенесли на 21 листопада указом президента України. Андрію, як ви потрапили в десант? В десант? Насправді, кар'єра військова у мене розпочалася досить давно, ще з 2003 року, коли я вступив до аеромобільного факультету, тоді ще Одеського ордена Леніна Інституту сухопутних військ. Тобто ви в кадровій армії були ще до початку всіх цих подій? Так. Звідти, після випуску я потрапив до 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, в якій по цей час проходжу свою військову службу. Тобто ви отак от не міняєте, бо у нас от часто бійці там 93-я, 72-га, а ви от раз і назавжди, так? З самого початку, так. Зрозуміло. А чому десант, чому армія? Тим більше, що ви пішли в армію ще до цих всіх змін, яка тоді не сильно, мала вагу. Це, мабуть, якийсь вплив батька, дідуся, які теж в свої часи проходили службу. Але у вас теж військові. Так, не кадрові, строково, та батько був військовослужбовцем за контрактом в Збройних силах. Тоді ще радянської армії. Мабуть, це дало якийсь вплив, і для себе в 2003 році, після закінчення школи, я зробив такий вибір, щоб вступити до лав Збройних сил. Зрозуміло. А ви бачили, як армія виглядала тоді, так. І ви бачите, як армія виглядає зараз, і ви, в принципі, можна сказати, самі брали участь в усіх цих змінах. Спочатку захищаючи країну, і даючи змогу країні відновити сили, тому що не секрет, що армія фактично знищувалася всі ці роки, або була доведена до такого стану, що, умовно кажучи, навесні 2014 року не могла дати спротив. Або, можливо, у вас своя думка, тобто як ви самі змінювалися з початком війни? Насправді, це, мабуть, лише моя думка, але вона досить така, що не вся армія знищувалась. Принаймні, на той час високомобільні десантні війська, які були, це були війська швидкого реагування, які завжди комплектувалися військовослужбовцями за контрактами, якраз 2012-2013 роки перейшли на повністю забезпечувалися військовослужбовцями за контрактом. Це був ряд частин сухопутних військ, які в подальшому, в 2014 році, це були саме високомобільні десантні війська та ряд частин сухопутних військ, які вступили з першого дня, на війну, фактично. На війну, так. На війну. Будемо називати речі своїми іменами. Як для вас це почалося? От з чого почалася конкретна історія Андрія Ткачука? Вся історія почалася ще в далекому березні 2014 року, саме 8 березня. Наш підрозділ було піднято по тривозі та нас відправили на швидке, таке короткочасне злагодження на Широкий Лан до Ніколаївської області. А вже звідти ми потрапили ближче до середини березня, ми потрапили на охорону Азовського узбережжя від Бердянська і до Херсону. В цей час вже у нас вже захопили Крим, тому основним завданням було це охороняти Азовське узбережжя від появи якихось сил противника на той час. А в подальшому вже нас
десь на початку квітня перенаправили до Донецької області саме. Цей час вже були такі неспокійні. Це вже гіркінці зайшли до Слов'янська. Так. Зрозуміло. Ну, просто я говорю глядачам, Андрію, напевно, вже набридло трошки розповідати про цю історію. В ніч на 5 липня 2014 року бойовики здійснили спробу прориву зі Слов'янська, але завдяки діям роти під командуванням тоді ще майора Ткачука, противник поніс... Майора тоді ще, так? Так. Противник поніс втрати. Під час бою було знищено один танк. Один, наскільки я пригадую, був просто виведений з ладу. Так. Три бойові машини піхоти, одну бойову машину десантну та близько 20 бойовиків. А сам Андрій отримав контузію, але відмовився від евакуації та продовжив виконувати завдання. А от що це був за бій? Це був перший вже бій ваш такий серйозний? Чи до цього теж були нюанси, скажімо так? Саме так, що, як казати, Слов'янськ, Краматорськ – це початок навіть цієї війни всієї. І на той час, на тому місці, де пройшов цей бій, ми знаходились вже 2 місяці. Тому протягом цих 2 місяців… Це був блокпост. Так, це був блокпост, але в дуже незвичайному положенні, так як навколо, що ззаду, що попереду, Краматорськ, Слов'янськ були окуповані, і всі прилеглі території також були окуповані. Сталося так, що ми заходили ще на вільну територію, але потім опинилися посеред окупованої території. Тому трошки таке незвичайне положення було у цього блокпоста на той час там. Так, це протягом 2 місяців у нас були короткочасні бої з обстрілами і артилерійськими, і мінометними, та сутички з підрозділами противника, як з боку Слов'янська, так і з боку Краматорська. Саме в 2 боки, так? Так. Саме тоді ще славнозвісний на ті часи, ну, в лапках, Моторола, який записував перші ролики свої тоді в Слов'янську. Це перший його бій і атака, яка досить, як сказати, швидко розійшлася на різних соціальних мережах, Ютубі. Це була атака на мій блокпост, коли вважали, що знищили бойову машину та близько 15 осіб. На самому ділі нікого не було знищено, вбито, атака була відбита. Ну, це була інформаційна атака. Так, це була інформаційна атака, да, підкріплена засобами. Зрозуміло. От дивіться, оцей відхід зі Слов'янська, от наші ж диванні експерти, знаєте, які там в фейсбуках сидять, от вони вважають, що тоді можна було і припинити цю війну, фактично, захопивши цю колону. От що думають з цього приводу військові? Ну, в принципі, ви своїми діями показали, що можна було зробити, так. але. Так, завжди є багато але. Так і в цій ситуації треба ще враховувати це суспільну обстановку в даному регіоні. На той час, це саме в Донецькій, Луганській області. Ці збройні формування, які відходили зі Слов'янська, які опинилися на напрямку мого блокпоста, ми їх знищили. Але якщо взяти до уваги, яка обстановка була в Краматорську, в Дружківці, в Донецьку, в тому самому, Луганську і так далі, знищивши цю колону, яка виходила, хоча досі ніхто не знає точно, де вона виходила, саме ця колона. Ну, кажуть, що вони полями поїхали. Одразу після атаки на ваш блокпост вони зрозуміли, що по дорозі не вийде. Так. Зупинити війну на всі 100% – це лише моя думка. Це, мабуть, було б неможливо. Тому що, якщо врахувати настрій місцевого населення, кількість зброї, яка була завезена у всі населені пункти на той час. Але саме цей вихід, саме ці бої, які були за Слов'янськ, Ніколаївку в той час, це комплекс був заходів по виконанню бойових завдань по звільненню Слов'янська і Краматорська, на мою думку, досить сильно вплинули на деморалізацію противника, чому в подальшому після цього дуже швидко ми звільнили дуже велику територію, так сказати, окуповану. Ну, зрозуміло, да. Якби, в принципі, не захід російських військ, я думаю, що дійсно би восени, напевно, би все і закінчилося. Ну, тим не менше, ви ж сам з Красноармійська, правильно? Так. Це який зараз Покров. Так. От як ви ставилися до всіх цих подій, да? Ви з цієї території захоплюють невідомі, ну, на той час, невідомі якісь люди зі зброєю, оці всі суспільні настрої. Як ви тоді себе почували? Ну,
Тобто я не вдавався всі ці, так сказати, суспільні настрої, які були на тій території на тій час, так як вже дуже великий час проходив службу в Дніпропетровському регіоні, саме 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Але знаючи настрої місцевого населення, якісь там думки, чутки і так далі, для мене це, по-перше, було кожен з нас, на мою думку, повинен захищати свою батьківщину на всіх напрямках, а це не це і територія, це і місцеве населення, і традиції, і думки, і все, що ми можемо, так сказати, так казати, все неосяжне, що входить в це поняття. Тому тут немає значення, звідки ти родом, з Західної України, зі Східної, Центральної, Південної або Північної. Саме вторгнення ворога на нашу територію, воно ніяк не, як сказати, ніяк не впливало на той факт, звідки я родом і як я можу... Ну, слухайте, але все одно, от дивіться, ну, суспільні настрої нам завжди розповідали, там, що народи, брати і все таке інше. Я, як історик, маю окрему думку з цього приводу. От, ну, для всіх це було, ну, шоком тоді. Ну, Україна пережила, в принципі, шок. І чи ви, от, як військовий, сказали стріляти, значить, все, стріляю. Кожен військовий також має свою думку. Ну, кожен військовий, він же ж не просто звідки взявся, він фактично представником народу є. Так. Все так. Тому, якщо так званий, в лапках, братський народ окуповує твою територію, починаються якісь колихання в місцевому населенні, захоплення місцевих органів самоврядування, це вже повні признаки агресії проти тебе, проти твоєї країни і батьківщини, саме проти твого народу. Тому армія, яка завжди охороняє суверенітет країни, охороняє народ та захищає, вона повинна робити те, що вона почала робити в 2014 році. Дивіться, почали ми з того, що 2 серпня було днем ВДВ, воно з радянською традицією перейшло і в Україну. Так. Ну і ставлення було таке собі до десантника, особливо в цей день, там оці всі купання в фонтанах. Але з часом ситуація почала змінюватися. Я так розумію, що українські десантники трошки тепер інакше дивляться на все це. І давайте поговоримо про зміни, які відбувалися, в тому числі зміни навіть там пов'язані з загальними там форма, ознаки, оці берети. От як ви до цього ставитеся? Насамперед, по-перше, можна зауважити, що 2 серпня 2014 року всі на той час ще військово-мобільні десантні війська зустріли на сході нашої країни, захищаючи її суверенітет в боях. Саме на той час 95-та бригада була в рейді, 25-та бригада, 79-та бригада забезпечували цей рейд. В фонтанах не було коли купатися. Так, 80-та бригада була на напрямку Луганського аеропорту на той час. Саме в цей день це те, що я можу спогадати. Це 2 серпня 2014 року, коли наша бригада знаходилась на околицях Шахтарська. Один підрозділ було саме в Шахтарську. Як потім вже ми знаходили в мережах, в тому ж YouTube, відеоролики, коли такі ж саме десантники з тієї тільки сторони чинили обстріли і знищення наших військ в цей день. Тому ті бої під Шахтарськом, які в тому числі до 25-ї бригади обійшлися дуже дорого. Тому саме з 14-го року більш для всіх десантників, які на той час проходили службу і проходять службу по цей день у військах, це день пам'яті всіх наших полеглих побратимів на цій війні. Тому ставлення дуже змінилось саме з першого літа, з 1 августа 2014, на цій війні. Зрозуміло. Ті зміни, які відбувалися протягом цих 6 вже років, як ви до цього ставитеся? Є з чим порівняти? От ви там прийшли ще в ту армію і так, звісно. Є таке прислів'я,
коли що справжнє військо народжується на війні. І до цього, до періоду, так до квітня 2014 року, Збройні Сили знаходились в режимі, так можна сказати, паузи в лапках. Але з початком збройної агресії на нашій території, окупації нашої країни, військо почало народжуватись. Воно почало перероджуватись, переозброюватись. Саме на війні в Збройних силах започатковувались нові традиції, якісь нові дати, нові свята, які ми маємо на цей час. Зрозуміло. Як вам в ранзі Героя України? Що змінилося в вашому житті? По-перше, це дуже велика відповідальність. По-перше, тому що це для мене особисто це нагорода не тільки моя, а ще того підрозділу, який перебував під моїм командуванням на той час. Саме тому, що саме з цим підрозділом ми пройшли з самого початку цієї збройної агресії через багато кількість населених пунктів, звільняючи, деблокуючи і виконавши дуже велику кількість бойових завдань на той час. Дивіться, у нас в Дніпрі біля Дніпропетровської обласної ради є така стіна там якихось от героїв України, які ще, ну, от, які давали там директори шахт, якісь там бізнесмени, підприємці, от такі от дядьки по 50-60 років. От на вашу думку, чи не треба було, ну, якось розрізнити, да, от, не знаю, вигадати новий орден, нову нагороду там назвати її. Тому що, ну, от, коли ти дивишся на тих героїв і, ну, на таких героїв, як ви, ну, тебе так трошки дисонанс відвідує в мізки. То, по-перше, перший раз чую про це місце, тому що в Дніпрі не дуже часто буває, але... Ну, загально відомо, що і до 2014 року так. Нас давали в Україні там зірки Героя України. Так. Заслуженим шахтарям. На мою думку, все ми змінити не можемо. Ми змінюємо традиції, ми змінили форму, тому що це нова історія нового війська, яка в нас є. Але змінювати ставлення до всього, до якихось, змінювати всі нагороди, ми не можемо змінити ні історію повністю, ні якісь там аспекти, так казати. Тому, на мою думку, нам треба змінити якесь ставлення до цього. Ви всього. За еволюційний шлях, так, революційний. Так. Зрозуміло. А, в принципі, все обговорили. От ви з 14-го року на війні, і я ставив вам це питання от перед початком, перед тим, як натисли червону кнопку. Не набридло? Так. Це дуже цікаве питання. Але це не може повністю набриднути, тому що ми ще не закінчили свою справу. Так каже. Так казати. Хороша відповідь. Андрій Ткачук був у нас в гостях, підполковник 25-ї окремої повітряно-десантної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, Герой України. Дякую, що завітали, заговорився під кінець. Дякую вам за те, що ви робите, дякую за те, що бороните нашу державу. Це була передача «Після слова». До побачення. До побачення.